Бажаю здоров'я. Підсумок дня. Хочу розказати, що зроблено за сьогодні. Станом на 21.00 середній рівень води 1.49. На правобережжі підтоплено 11 населених пунктів. Вода також відійшла від Дарівки, Негульця, Ясної Поляни, Зарічного, Козацького та Традокам'янки. Під водою залишається 1509 будинків. Протягом дня вода відступила від 140 осель. Вибухотехніки вже обстежили понад 168 гектар територій, з яких 118 – це Херсонський мікрорайон Острів. Вибухівки на цей момент не виявили. Енергетики відновили електропостачання для 179 абонентів у Херсоні. В області світло повернуло одразу в 4 населених пунктах – Краснолюбецькому, Калинівському, Благодатівці та Новогредньовому. Фахівці Херсонводоканалу продовжують викачувати воду та прибирати сміття з постраждалих об'єктів водозабезпечення та водовідведення. Ремонтують фахівці пошкоджені газові мережі. У Херсонському мікрорайоні Карабел триває обстеження затопленого обладнання. У Дарівці вдалося відновити розподіл газу для 19 будинків. Вдалося відкрити проїзд двома мостами у Калинівському та Давидовому броді. Щодо найбільш постраждалого від затоплення частини Херсона – це мікрорайону Карабель. Сьогодні там працювали майже 300 фахівців – це рятувальники, піротехніки, комунальники та інші. Сьогодні там відкачали воду з 18 будинків, прибирали повалені дерева, вивозили сміття, розчищали вулиці. Уявіть, за цей день з острова вивезли 60 тонн сміття. І перефразую відомого астронавта, це маленький крок у ліквідації наслідків цієї жахливої катастрофи. Але велика надія для мешканців району якнайшвидше повернутися додому. У Дарівській громаді комісія обстежила 78 житлових будинків, які постраждали через підтоплення. У Білозерській громаді оглянули 67 осель, воду відкачали з 34 будинків, а також вивезли майже 150 кубометрів сміття. У Тягинській та Калинівській громадах продовжують працювати сапери, загалом оглянули 84 оселі. Також у Калинівській громаді відкачали воду з 9 будинків. Сьогодні Херсонщину відвідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він ознайомився з ліквідацією наслідків підтоплення, а також провів виїзне засідання уряду. Прийнято низку рішень для підтримки всіх, хто постраждав, а також для відновлення регіону. Президент Володимир Зеленський ухвалив кадрові рішення, змінено голів двох місцевих адміністрацій. На прохання мешканців громад, а також через стан здоров'я керівників звільнено начальника Дарівської сільської військової адміністрації Івана Кореня та начальника Тягинської сільської військової адміністрації Раїсу Пономаренка. Глава держави призначив начальником Тягинської СВА Миколу Яценка, а Анатолія Дідура – начальником Дарівської СВА. Вітаю з призначенням, бажаю успіхів і конструктивної роботи. Слава Україні!